Вітаю! В ефірі програма «Метроном». Літо стає все спекотнішим. Відчувають неймовірну спеку всі, але найбільше – діти. Сидіти у нагрітих сонцем квартирах немає сил. І якщо з поїздкою кудись до води не склалося, то багато хто просто виходить на вулицю і гуляє на прибудинковій території або у сусідніх парках та скверах. Особливо актуальними є прогулянки для матерів з маленькими дітьми та школярів молодших класів, у котрих зараз розпал канікул. Однак не всім міським дітлахам є де погратися. Трапляється так, що у власному подвір'ї немає дитячого майданчика, місця відпочинку, бо замість них побудовані гаражі, а на їхньому місці – стихійне паркування транспортних засобів мешканців будинку. Саме в такій ситуації опинився герой нашої програми. Пану Юрію, мешканцю будинку на Озерній, така ситуація не подобалась. І одного разу чоловікові просто увірвався терпець. Вже не чекаючи на допомогу комунальних служб, він заходився діяти на власний розсуд. Проявив ініціативу, залучив сусідів та взявся за обладнання місця відпочинку для дітей. Починав з малого, огородив двір металевою сіткою та організував волейбольний майданчик. Сьогодні ж чоловік має на меті побудувати повноцінний дитячий майданчик у лісі, що знаходиться за 2 кроки від його будинку. Коли забудовник здав будинок, майданчик був по планах запланований біля будинку, але на місці того майданчику построїли гаражі, тому що це вигідна справа зараз. І будинок залишився без майданчика. Тому, на жаль, наш будинок без майданчика, маємо, що маємо, і приходиться от викручуватись. І от майданчик своїми силами в лісі, я думаю, гарний вихід буде для нашого будинку. Краще всього зробити в лісі, тут і мені дуже природа подобається, і тут віддихаєш, тут і спокійно, дуже добре. Чи типова така ситуація для, скажімо, обласного центру, який розбудовується над швидкими темпами? І чи є де міським дітям погратися влітку біля своїх будинків, щоб батьки не хвилювалися, чи не потрапить дитина під колеса машини? Ми вирішили запитати у перехожих. У нас є двір, є качельки во дворі, але у нас там дуже плохо кататися, тому що там дуже вибитий асфальт. Ніхто не ремонтує майданчик. То жителі не об'єднувалися? Ні. Я вже думала так про позицію зробити, щоб було, щоб його немножко благоустроїти. А потім, що там зробили от цю кофеварню, кофі, і там всі ходять кофе піти постійно в цьому дворі. І вони там постійно стаканчиків багато, і окурки, і все. Там і так от убирають, якщо тільки що якось обгородити, чи що. Ну так, наполовину, можна сказати, 50 на 50. Одна лавочка на 2 під'їзди. А хто займається його ремонтом? ЖЕК номер 3 по молодіжній. Хоча ми і платимо за обустроєння, я так не можу говорити, я й поукраїнськи, за прибудинкову територію, то все одно там качеля, скільки у нас, на 2 під'їзди, 2 качельки отаких, от ніяких інших горок, нічого нету, і одна скамейка. А в нас є, в нас ОСББ, в нас прекрасний. А тут немає, я от прийшла до прем'яниці, тут немає майданчика дитячого. Коли були вибори, то Коліщак нам поробив дитячі ці качельки, карусельки, так що у нас нормальний майданчик. Як бачимо, відповіді трапляються різні. Проте, у більшості випадків, навіть коли дитячий майданчик є, то це кілька гойтолок радянської доби та в кращому випадку плюс металеві перекладини. На противагу таким конструкціям пан Юрій задумав щось значно цікавіше. Отримавши дозвіл на будівництво місцевого лісництва, я приступив до роботи. На даний час майданчик готовий на 40%. Ще має бути 5-7 конструкцій, в тому числі різноманітні дитячі будиночки та гойдалки для дорослих. Ось це моя перша конструкція, яку я зробив. Складав я її, скажімо так, частково. Складав себе в гаражі, майстрував, потім з сусідами, відповідно, біля мене проживає людина, яка займається, працює в столярні. От, і йому це дається дуже легко. От, і завдяки йому, його звати Діма, його гараж в сусідстві біля мого гаража, от, і ми разом, скажімо так, оцю конструкцію ми з ним зробили. От, це була перша моя конструкція, яка тут була встановлена. Зараз ми бачимо гойдалку для дорослих. От, ось це зробив її в дуже швидкому темпі, тому що коли зробив цю дитячу гойдалку, вона призначена, пристосована для діток. Але туди сідали і люди, і їхні і мами, і старші люди. Прийшлося дуже швидкому темпі робити гойдалку для дорослих, от, щоб нічого не случилося з дитячою. От, ну, на даний час у нас
Ось вийшла така прекрасна гойдалка, біля якої ще планується зліва робитися така сама, і справа ще дві гойдалки. В загальному має бути 4 гойдалки для дорослих. Тут ми бачимо встановлена така от гойдалка для 2 діток, це для маленьких діток, а біля неї буде ставитися ще більша качелька для трохи більше діток. Далі ми бачимо пісочницю. От, зверху буде робитися криша за підтримки людей, тому що багато з цього всього фінансування йде з власного кармана. І що в даний час не так вже і просто фінансувати от будівництво такого майданчика. От і, скажімо так, от це, що ми бачимо, це результат того, що мені вдалося зробити за підтримки людей. От зараз на кришу теж потрібен час, щоб, скажімо, назбирати і средства теж для будівництва цієї самої криші. Ближнім часом я планую оцей весь майданчик огородити, щоб сюди не попадали собаки з лісу, щоб якось окультурити, облагородити, зробити свій захід спочатку. От тут я хочу робити будиночок для діток. Біля нього будиночок трошки іначої конструкції. І в загальному на майданчику має бути конструкції 12-13. Я думаю, це цілком задовольнить мешканців і їхніх діток. Зробити все самотужки було б надзвичайно важко. Але головне – почати, а однодумців з часом стає все більше. Частково матеріалу мені допомагає лісництво, за що їм велике дякую. Але також у будівництві мені допомагають місцеві жителі та сусіди. Хто фізичною допомогою, хто матеріальною. Навіть випадкові прохожі в лісі пропонують свою допомогу. Але більш всього тішить свідомість людей, які підтримують ініціативу щось зробити для суспільства. Осінню 2014 року я задумав будівництво і звернувся до місцевого лісництва з проханням виділити мені місце в лісі під будівництво дитячого майданчика. От, лісництво пішло мені на зустріч, і вони виносили це на свою раду. І десь на протязі року я чекав рішення. От, слава Богу, весною мені дали погодження, і я приступив до будівництва. Плануючи майданчик, я зразу розумів, що це буде не майданчик для одного будинку, в якому я живу, а це буде майданчик на всю Озерну, можна навіть і сказати. Тому і з розмірами я теж я розрахував із розмірами. Майданчик в мене вийшов великий. Ширина – це 15 метрів, довжина – це 25 метрів. У цій території повністю хватить для багатьох дітей. Це дітей з 40 на площадці і з батьками навкруги. За цей час ініціативний чоловік зустрічався з різними думками. Хтось його ідеї не сприймав, комусь вони відверто не подобалися, були просто байдужі люди. Але пана Юрія тішить, що він знайшов однодумців, бо каже, в доброї справи завжди знайдуться прибічники і послідовники. Люди в основному кажуть, аби не поламали. От. Всі, багато людей мені дякують, прохожі дякують, сусіди кажуть, що добру справу робимо, але якби воно протрималось довго. Але я буду спрямувати всі сили, щоб цей майданчик пробув тут стільки, скільки я буду в цьому будинку жити. Як ідеал було б добре тут установити урну для сміття, але щоб її тут забирати, це теж питання. Це треба говорити із ЖЕКом, щоб сюди приходили люди і забирали. Це буде навіть для них самих накладно. Сюди в ліс приходити і забирати сміття. Самий кращий варіант – це щоб люди забрали сміття з собою. Це буду ставити, по закінченню майданчика буду ставити вивіски, щоб люди не смітили, а сміття забирали з собою. А коли треба буде, будемо робити суботники. Раз в місяць будемо робити суботники з людьми, сусідами. До суботників жителям мікрорайону не звикати, вони прибирають ліс щовесни. Ось наш лісок на Озерні, він є якби центром відпочинку лісовим, для всього міста Хмельницького. Сюди дуже багато людей ходить віддихати на шашлик, на пікнік. Осінню дуже багато людей, але наслідком цього всього є їхнє сміття, що вони за собою залишають. В основному, як навесні сніг розтає, то 100-метрова зона, це від початку лісу і 100 метрів в глибину,
мусору дуже багато. Приходиться організовувати і самому організовувати, роздруковувати бланки про суботник, які там плануються за тиждень чи за два тижні. Оці всі бланки я розклею на сусідні будинки. І, слава Богу, от на останній суботник вийшло 80 людей, з якими дуже ми легко і швидко цей ліс прибрали і навели тут чистоту і порядок. Але тенденція, як зауважив лісник місцевий, тенденція на викидання мусору знизилась. Тому що того року з лісу було вивезено 3 зіла мусору, а цього року 2 зіла мусору. От, будемо надіятися, що скоро цих зілів взагалі тут і не буде з цим мусором. І майданчик теж буде чистенький. На даний час майданчик готовий майже наполовину, але його кожного вечора відвідують дуже багато людей. Дуже багато людей і з самої Озерної, і з самого міста приїжджають. І будучи самому тут, прогулюючись з дитиною, люди мене вже починають пізнавати і дякувати за гарну ідею побудувати майданчик в лісі. От самим навіть людям приємно сюди прийти і посидіти, віддихнути. Адже було передбачено відпочинок не тільки для дітей, як дитячий майданчик, а й для дорослих. Активіст не планує зупинятися на дитячому майданчику. На майбутнє має ще більш амбітні цілі – зробити озеро на Озерній придатним для купання. Зараз ми знаходимося на ставку, який знаходиться на Озерній. На даний час це велика калюжа з забороною купатися та заростями вищими за людей. Моя мета, як мінімум, зробити цю водойму чистою, а шляхом підспущення та напусканням нової води. Також чисткою берегової зони, технікою, адже ставок ні разу не спускався, і за роки накопичилось немало сміття, до якого можна і ноги порізати. Як максимум, це ставок з чистою водою, придатною для купання, з відведеним місцем для купання тварин, розчищеною від зарослів територією та бруківкою, вилиженою по кругу для прогулок. Це не фантастика, це реальність, яку можна зробити за підтримки людей та допомогою місцевого керівництва. Щодо чистоти озера, то тут у кожного склалися свої уявлення. Подейкують люди, що до цього ставка неможливо і не потрібно братися, бо в нього стікають ці нечистоти з сміття. Я можу завірити людей, сам особисто я перевіряв і їздив на сміттєзвалище, обходив його з усіх сторін. На сміттєзвалищі є свої резервуари для стоку всіх нечистот. Перший є двох уровнів резервуару. Один безпосередньо в близькості біля самого смітника, другий на пару метрів далі. Тобто, якщо в один йде стік, зразу є другий резервний відстійники, то всяких нечистот сюди по факту попасти не може. Тому що на самій відстані від сміттєзвалища до ставка ще присутні ставків 5-7 приватного характеру. То я думаю, таке питання, як засмічення ставка на Озерній з сміттєзвалища, неможливо. Зараз планується от на днях зробити експертизу води. Пожарна інспекція приїде, зробить забори води, глибинні забори води і віддасться вода на санстанцію. А вже санстанція зробить експертизу щодо придатності цього ставка для подальших його використання. А в тому числі для купання, для ловлі риби. Я думаю, ставок вдасться привести до належного стану. І люди будуть задоволені кінцевим результатом, який я запланував. Коли ми бачимо затишні парки з біговими доріжками, підстриженими газонами та чистим водним плесом у голівудських фільмах, то одразу фантазуємо, як добре отак жити за класикою жанру там, де нас немає. І мало хто задумується, що насправді у нас вдома достатньо ресурсів для створення таких благ цивілізації. Потрібно лише об'єднатися і втілити мрію в життя, бо разом завжди легше. А як далі буде розвиватися справа ініціативного хмельничанина, ми повідомлятимемо у наступних програмах. Останнім часом люди у нашій країні більш згуртовані і активно підтримують одне одного. У таборі «Чайка», що у Головчинцях, 25 дівчаток та хлопчиків знову вчаться радіти життю і звикають до мирного неба. Ще минулого року заклад спеціалізувався на оздоровленні дітей з обмеженими можливостями. Сьогодні ж відчиняє двері дітлахам зі Східної України.
Привезли їх сюди бійці батальйону «Айдар». Такий відпочинок організувала місцева влада Старобільська та Хмельницького. Пробудуть дітлахи у таборі 21 день. Спорт, конкурси, концерти, дискотеки та, звісно, екскурсії мальовничою Хмельниччиною. Далі сюжет Надії Білової. Аня та Даша ще зовсім юні. Здавалося, їм би тільки бавитися та радіти. Однак дівчаткам вже довелося відчути подих війни. Коли я була тоді в школі, у нас там мені було страшно, ну, у нас там є крепость, ми там грали, і там 4 або 5 проїжджали воєнних танків і 10 машин грузових. Мені тоді дуже стало страшно. У нас, коли все це було, значить, проїжджали, люди не давали проїхати. Ну, не знаю, воєнним не давали. Так воєнні визвали машину, а там були пістолети. І почали стріляти. Юнки потоваришували ще в дорозі. Тепер у них будуть спільні забавки та вже приємні спогади. Ми граємося, сміємося. Бігаємо на вулиці. Ми тут кровати переворачували, грали, скупку розвеселяли. Спорили, хто далі ну, пролежить, не заснет. Потім спорили, хто швидше заснет. Потім, ну, коротше, весело нам сьогодні було. Та це тільки у перший день. Упродовж табірної зміни гостей зі Сходу чекає чимало розваг, розповідає директор рекреаційного центру Андрій Гулько. Більше звертати уваги на, скажімо такі, розважальні програми, там ігри в футбол, теніс, баскетбол, волейбол, більш екскурсії, більш насичені вечора будуть проходити на рахунок того, що пройдуться дискотеки. І, якби, скажімо, момент такий, що діткам хотілося б віддати все для того, зробити для того все, що вони відпочили в нас і знали, що в нас є така Хмельницька область. У програмі також оздоровчі процедури. Щоб діти відволіклись від бентежного життя та побачили Хмельниччину у всій красі, їм запропонують цікаві екскурсії. У нас їм подобається, тому що у нас спокій, ліс, тихо, гарно, річка. Рядом є історичні місця, такі як і монастир жіночий, і рядом є в Меджибужі фортеця, яка є державним заповідником. В Литичеві є безпосередньо костьол. Бійці батальйону «Айдар», які привезли дітей у табір, родом з Хмельниччини. Тому не сумніваються, наш край їх зачарує і об'єднає. Дуже добре, що вони їдуть сюди, тому що їхнє покоління не повинно мати таких наслідків, в яких заводили покоління до них, що починали розділяти. То схід, це захід, це центр, не потрібно цього. Хай вони тут єднаються, хай вони тут собі братаються, хай їхнє покоління буде єдиними. Дітки у таборі лише кілька днів, але уже встигли потоваришувати з юними хмельничанами. Бувалі подолянчики запевняють, у таборі безліч цікавих заходів і обіцяють новим друзям незабутній відпочинок. Майданчик футбольний, ну що ще тут є, корпуса наші, майданчик теж там, покажете джерело, якщо дозволять. Мені сподобався день бантиків. Всі розмальовуються в бантики, роблять костюми бантиків, пісеньки складають, вірші. Щоб був добрий відпочинок і щоб їм подобались всі свята, які будуть в лагері «Чайка». Не вірте песимістам, які переконують, жодних змін нам не дочекатися. Залиште всі нарікання на життя і комунальників для них. Приклад нашого героя свідчить на користь не пасивних спостерігачів, а активних громадян, здатних сприйняти зміни в суспільстві. І які, як бачите, починають із себе. Бо покращення світу починається з малого. Цей житель урбанізованого і щільно забудованого мікрорайону – зразок для всіх решти. Адже коли ти справді хочеш щось зробити, то береш і робиш, а не чекаєш допомоги влади, більшої зарплатні чи сприятливих умов. Отож, бажаю вам частіше проявляти ініціативу та не боятися втілювати в життя свої ідеї. Адже лише спільними зусиллями ми зможемо зробити Україну такою, про яку мріємо – комфортною для життя, заможною і квітучою. Піклуйтеся одне про одного. До зустрічі за тиждень!